Як співає? Отак. Хлопком. Як вона співає? Отак. Ту-ту, ту-ту. Отак? Свирінь-свирінь. Свирінь-свирінь. Так? Так, свирінь. Ну як тобі? Класно. А Мартусі твоїй як? Так, класно теж. Мартуська. Мамка, або класно? Ой, ми так не грали. Це твоя донечка? Так, моя донечка. І як її звати? Мартушка. А вона не вдарилась? Вона упала? Ні. Давай, її треба краще посадити. Отак. Ага. Ось так, мабуть, тобі сидіти. Ой, тобі зручно? Не страшно тобі так? Ні, ні, ні. Убіганка і хуліганка? Ого. Матушка, ти зараз хочеш дружити? Я хочу дружити сам. Добре, я йду в тебе по воду. Ідемо. Петруся, як і там біля дверей обережно, так близько не підходить, бо хтось буде з під'їзду виходити, тебе може зачепити. Угу. Добре. Давай, піднімайся, але так, сюди. Та, з тих дверей можуть виходити. Так, близько до цих дверей не стій, бо хтось буде виходити і тебе вдарить. Вони не будуть знати, що ти там стоїш. А може там? Там можна. Давай, ні, ти піднімайся сюди, але швиденько приходь біля тих дверей, не затримуйся. Так, там можеш гратися. Будеш з'їжджати? Ти не боїшся Мартусю саму відправляти? Дівчатка, вам не було страшно? Ні-а. А тобі, Мартуся? Ні, мамочка. Хочеш, я тебе ще раз покатаю на качельці? Скажи, щоб вона трималася міцно. Вам не холодно? Ні. А тобі, Мартусь? Ні, мамочка. Дивися, мама, як мене катає катерушечка. А я йду до дзьотком. Добре? Куди йдеш? Я йду за бар. За бар? Так. Ще скарбі качки.
Ножками. Mm-hmm.